подібного. Нічого подібного. Бо я зараз запитаю, де результат твоєї депутатської групи по цьому, що кримінальні справи були. Які кримінальні? По підробленню документів. Все зупинено, так? Нічого не робиться. Зупинено? А не треба звинувачувати нашу групу. Люди остались без майданчиків. Три місяці нічого не робили. 169 майданчиків, ми приїздили всі двори. І то, що ти тут придумаєш, не треба коли маніпулювати. Коли поїхали? Поїхали тоді, коли була створена робота. Не розказуй нічого. Маніпулятор. Будеш мені розказувати. Зелітня ви нічого не робили. Будеш мені розказувати. До цього до самої а осінню почали робити. Осінню почали робити? Да. Ми в об'їздили вершні на початку серпня і на початку вершня. І ще вони не почали робити. Хіба Сівкути Новий Двір розстався без мене? Та Сівкути Новий Двір приватний частний сектор. Будинки багато висіли куди? Багато повиходять будинки в першу чергу потребують майданчики. Викиньте по Сівкути Новий Двір з гори. Я ще раз розказую. А по землю ви йдете по Сівкути? Північний і ювілейний потребують найбільше вкладення бюджетних коштів. Ну я ображати на Сівкути не дам. А ми його він не ображений за рахунок бюджету міста, мама дорогая. Мама про дорогая. Це може мріяти північний ювілейний. Так що не треба маніпулювати людьми і розказувати. Галина Григорівна, слово маніпуляція не вживайте, ви його не можете вживати. А ви можете вживати. Це ваша робота. Ви можете вживати. Ми ще подивимося, що ми розв'язуємо питання всього іншого. Ви мене лякаєте? Може, я не лякаю. Ви мене як керівник лякаєте? Ви мене як керівник лякаєте? Я як керівник буду вас перевіряти. Хоч раз прийдіть до мене в текстиль. Буду перевіряти. Прийдіть за рік один раз. Рік закінчується, що використано і що ви просите. Все, кінець фінансового року. Задачу отримали вже по батьківщині. Ви мені кінець отримали. Отримали задачу по батьківщині, виконуйте. Ви отримали батьківщині задачу політичну? То получайте, я безпартійний, запам'ятайте. Толік, отримали задачу. Получайте свою задачу. Отримали задачу від більшості, знаю. Все.